Вітаю! З вами передача «Артшкола». І сьогодні ми в художній студії «Клод Моне» разом з Леною будемо теж творити імпресіонізм. Так, він нас переслідує всюди, але сьогодні він буде квітковий, більш чіткий і маслом. Так. Будемо малювати квітку магнолії. З чого треба почати? У нас є основа, що робимо далі? Дивись, ти береш ось цю кісточку, вона на саме менше. Угу. Дивись, ми спочатку, як і олівцем, так і у нас кісточка. Ми кісточком у нас є розтворитель. Так, розчинник я вже відчуваю. Це ми тільки почали знімати, я вже розумію, що так, він має такий насичений запах, але цей ще такий м'ягенький, бо є доволі ще такі жорсткіші. Угу. Але це такий хороший. Так, береш білий колір, але ти береш з краю. Тобто тобі. Якщо ти зараз береш середини, багато буде. Да, буде багато, ти береш з краю. Так. Масло, воно є таке густе. Його важче перекрити, чи ні? Йому потрібно висохнути, тоді ти можеш перекрити. Зразу схода тобі потрібно брати твій колір, тому що перекривати його буде потім важче. Все, значить ми обережні. Так, дивися, ми спочатку зараз будемо робити нашу основу, нашу квітку, будемо будувати. Ми будемо визначати, де вона в нас буде побудована. Вона має бути в нас посередині. Так. Тому ми маємо орієнтуватись на те, що відстань має приблизно бути однакова, щоб вона в нас була посередині. Так. Ти можеш зразу поставити собі крапочку біленьку. Тут от. Чекай. Нас середина відрізняється. Якраз перевірив, знаєш, фокус. Так. Дивись. Так, і будемо будувати. Можна я буду мати твою руку, так? І ми будемо будувати. Я пам'ятаю твої основні принципи. Ми не забираємо пензлик, ми рукою... Щоб це була твоя рука. Так, ми починаємо, воно буде схоже на пальчик спочатку. Ти бачиш, що от ми провели і вже фарби немає, тому ми беремо знову кісточку в розчинок, фарбу. І проводимо так. Це у нас ескіз спочатку нашої будови квітки, як воно приблизно у нас має бути. Далі ми вже фарбами будемо надавати колір і будемо перекривати так трішечки. От зараз, поки основу ми робимо, ми можемо її перекрити. Це білий колір, тобто він у нас буде кругом. Якби ми починали з чорного кольору там, чи з темнішого. Вже буде сірий, якщо воно щось. Так, ми б зверху давали, наприклад, червоний, воно б було б тьмяне і не настільки гарно. Тепер це нижня квітка. Так. Тобто бачиш, вона старається бути всередині. І ми не вилазимо на края. Воно таке на тюльпанчик зараз схоже. І вже тільки кольорами ми зможемо оформити, що це дійсно. Так, так, ми будемо надавати тінь, світло тут також. Дивися, ми беремо більшу кісточку. Давай, напевно, ось цю. Вона у нас така. Бачиш, вона жорстче. Більша вона спеціально у нас для фону, щоб ти швидше могла його покрити. Так, кісточку в розчинник. Так. Білий колір. Бери так, але добренько бери. Ось так. Да, можеш взяти. Так. Так. І давай ми його відкладемо, то ми можемо взяти навіть більше. Так. Відкладаємо ми його в бік. Ага. Тут у нас буде наш сірий. Ми ж будемо брати сірий. Так. Беремо десь чорний. Чорний. Трішечки взяли чорного і змішую його. Чи це коричневий? Це коричневий. Коричневий. Значить, ось тут чорний. І змішу. Ось дуже гарно ти робиш маски тут. Тепер так само будемо робити тут. Уяви, що ти малюєш на палітрі. Да. Дивись, ти зараз легенько обводиш весь контур, ну, ось цих квіточок, що в нас тут є ця основа. Дивися, такий буде, так? Да. Да, дивись. Ми зараз легенько це обводимо, щоб ти потім не залазила. Ну, приблизно, ти точно не маєш. Зрозуміти, зараз ще так. Да, ти приблизно обводиш. Так. І зафарбовуй. Все вокруг зафарбовуй з цим кольором. Да, починає зверху донизу. Завжди картина пишеться зверху донизу. От так? Можеш так?
Так, і починай зразу тут, бо тобі потім буде важче. Почни спочатку тут, бо якщо ти зараз робиш сторону, яка ближче до тебе, тобто ліву, да? Ну, чи ти рукою ніде не залізла. Можеш навіть додавати, давай, ти можеш зразу мішати також собі брати, додавати трошечки білого сюди. Так, ще трошки чорного і коричневого, правда? Так, можеш трошки сюди так додати. Береш чорний колір, змішуєш. І вже його розбавляєш, і робиться такий також цікавий. Ось ми як беремо колір, от, я кісточку макнула, так? Так. Беремо колір, нам потрібно змішати спочатку світлий. Беремо трішки розового, відкладала, трішки малинового. І це змішала. І тоді розчинником розбавила. І тут нам хватить багатенько. Ми можемо розбавляти розчинник. Так, да, його може хватити набагато. Ми просто розчинником будемо розбавляти. І дивись. Ми будемо його потім ще раз по-другому. Так, да, да. Нам просто потрібно зараз для основи. Так. Бачиш? І вже потім його ми будемо. А потім ми зверху зараз будемо, да, нам потрібно тільки оці от кінчики. Це густочки показати. Білий так само на все ляже. Потім ще десь треба. Ні, білий ми зараз, ну так, воно нам гарно буде лягати, але зараз ми як основу таку, знаєш. Показуємо, щоб, бачимо, воно в нас змішалося, бачиш? Угу. Тобто масло перекларувати трошечки важковато. Так, дивись, так само тепер робив ось ці от квіточки. Ось цю квітку. Ось цим самим кольором просто. Ну, можеш, давай, можемо трішки ще змішати. Бо найнасиченіша частина вона якби, да, центральна буде. Так. Да. Змішай. Візьми ще розчинник, можна ще білого туди. Розчинник візьми. Отак цю квітку. Вершочок. І тоді все, будем... все тільки ні, от на початку. От бачиш, як я половинку до половинки зробила. Мені так... робити до кінця. Ні, тут вже не потрібно. Ми тут вже завершили зараз. А, так само, тільки зробити до тільки тут, так. Да. Все. І не бійся, бо воно в нас буде. Все одно виходити трішки за края, тому ти можеш свободно так накладати і не боятися. Починаємо вже робити нашу картину, таку, як вона має бути. Ми беремо так, витираємо. І зараз просто пишемо чисто білим кольором. Ух ти! Так. От весь нам потрібно зробити, бачимо, щоб воно було насичено і білі отакі от. Тут края наших квіточок, щоб вони були і не чіткі. Ти бачиш, вони не чіткі. Ти наче бачиш, що є край квітки, але вони не настільки чіткі. Так, можеш нормально тою кісточкою, щоб було. Змішується. Так, да, воно змішується. Значить, нам треба просто більше білого. Насиченіше, клас, так. Да. Потім ми будемо додавати все одно там туди розвиток. Давай почнемо знизу, зробимо ось цю квітку, да? Так. А потім вже почнемо цю. Так. Так, ми роберемо темний колір. Розчинник. Розчинник. Сюди. Угу. І бери чистий колір. Давай ось цей. Угу. Ні, ось цей, він темніший. Так. Десь постав собі його. Так. Розчинник, кісточка розчинник. І розведи його, щоб тобі легко було його брати. Так, і подивись. Бачиш, у нас вона ось тут починається звідси і так розтягується. Просто поки починаєш ставити ось звідси. Отак? Да.
не бійся. Який він гарний. Можеш зверху донизу ставити. Ці два листочка, так, у нас вони такі світліші. Серединка в нас темніша. Тому ми можемо зробити, ти можеш поверх ці світліші зробити, оцей рожевий. Отакий. Так, да. Ти їх змішаєш, все одно з білим вони будуть гарні. Також такі тіні світло, так? Виходить, це темніше, воно навіть, бачиш, навіть йде назад. Все, тут багато не робити, бо воно в нас буде змішуватися з цим. Ця квітка у нас темніша, ця світліша. Так, а ця ж взагалі ось з цього боку ж світла, світла. Така світла, так. Ти можеш взяти зразу на цілості такі от. Роб, ти можеш робити такі великі носки. Ти можеш робити такі великі мазочки. І тим самим показати от структуру тої квітки, того листочка. Бачиш? Да, такі. Да, да. Тепер дивись, ми робимо зараз корінець. Так, коричневий. Коричневий, чисто бери коричневий. Це ж коричневий у нас. Так, да, там і там ми ще додали. Так. Так, дивись, ні, просто коричневий. Так, да, такі ми. Аж, я аж, знаєш, дух перехопила. Бач, ти маслом можеш викладати, як от скульптор. Ти викладаєш? І тепер, дивись, ми беремо трішки білого. Так. Такого. Давай, можна тріпку. Ось цей, що зражемо. Угу. І додаємо, показуємо, що тут є такі трішечки об'ємчик. Тінь і світло додає, робить нам об'єм. Це стільки ми малювали, щоб я зараз підписала, знаєш? Дивись, ти можеш просто по цьому, по цій гілочці. Знаєш, як Ван Гог підписував вазу, він просто підіграв вазу. Ага. У нього там підпис на самій вазі. Дуже гарно малюється масло. От скажу, що не порівняти зовсім з акварелью. Ну, тобто, мені здається, що акварелью створити таку квітку не вийшло. Настільки об'ємно. Ні, об'ємною у нас, звісно, би не вийшло, тому що у нас масло не можна ліпити як скульптор. Так, так. Дуже-дуже гарно. І ось така весна, дійсно. Дуже дякую, що сьогодні ми не лише робили одну картину на двох, у нас була одна рука. Ми однією рукою, ми вдвох однією рукою поєднали і зробили ось такий надзвичайно красивий малюнок квітки. Квітніть, розквітайте, радійте вісні і максимально наповнюйте полотна фарбами.